Друзі, усім добрий вечір. Запрошуємо вас на арену «Альтаїр» на поєдинок регулярного чемпіонату Української хокейної ліги, в якому Донецький Донбас востаннє в цій регулярці зіграє із земляками із хокейного клубу «Маріуполь», який так же проти чергову перемогу здобути. Міляк, як зараз, вривається у зону, в ближній кут кидає, а Дмитрів супроводжує шайбу поглядом, вона полетіла до борту. Мільокін, не дивлячись, віддає на Карамнова. Той такий чердак, так є, героїчно. Отримує подарунок у вигляді синця в свій день народження. Ключкою його затримав, справедливі 2 хвилини. Мільокін в зоні, на лінії воріт різко розвертається. Передачу віддає, кидок! Кидок від Кожевнікова, Дмитрів загубив шайбу і різко повертається на лінію воріт, максимально перекриваючи площу воріт. Далі від синьої лінії накидання на п'ятак, там відзахищалися маріупольці. Диспозицію біля чужих воріт, пересунька бортувала, але він не дався, і знову Дмитрієв за 29 секунд до сирени притискає шайбу до льоду. Голкіпер Маріуполя. Ось момент, коли так здригнувся Дмитрієв і вся його команда, але все було гаразд, все спокійно. Підняв її на ключку над льодом. Нікіта Буценко кидає плечем, Дмитрієв відбиває. Половина матчу позаду. Дмитрій в шайбу накриває. Так як на майданчику Донбаса більше від нього чекають, все, йде Донбас в атаку і створює момент. Маріуполь знову захищається вдало. Там зупинка гри. Вилучення у Маріуполя. Вдруге Донбас. І зараз Дмитрієв рятує свою команду. Щойно опинився Донбас 5-х на льду. Одразу атака. І останні секунди провести спокійно, чи встигають в атак сходити гості. Кидає Бондаренко, влучає в ногу Пангелу Юлдашеву. Трифонов без ключки якусь мить був, але Трифонов рятує свою команду. Настрій гри так точно зміниться. Подивимось, кому вдасться забити перше. Трифонов в грі. Одразу проблеми йому створюють. Гел Юлдашев. Знову від своїх воріт Донбас. Через центр сильна передача від Пилипа. Точний пас. Простріл. Дмитрієв тримає шайбу. Він тримає шайбу. Це Віталій Лялькич. То кидав? Мабуть, кидав все ж таки, пробуючи Дмитрієва на протиході підловити. Мільохін. Ух, яка втрата. Вихід сам на саму Маріуполя. Мазур не забив. Ну, ще раз вихід Вадима Мазура. Підіймає ключку Триф. Всі попередні матчі впевнено Донбас вигравав. З різними рахунками, але впевнено. Шанс! Рядіє Донбас! Олександр Костіков! 41 секунда до завершення третього періоду. І він забиває в ближньому бою, переграючи голкіпера Маріуполя. Ось так, Костіков
стає героєм цієї зустрічі. Без ключки, яку у нього з рук вирвали, Костіков поїхав приймати вітання. Ну і зараз буде рішення. Де зараховує Карепанов шайбу. Чому? І ще момент. Донбас забиває цього разу гол. Ніщо не зможе відмінити. Відзначається голом захисник Станіслав Тунхузін. Ну, від душі він приклався. А Станіслав Тунхузін другу шайбу свою закидає. Сьогодні, ну, що можу сказати? Може, щось не вийшло, але сьогодні просто у нас є, ну, свої причини. Готуємося к плей-офф. Где-то были ребята под нагрузкой, поэтому как бы выиграли игру, вообще вопросов нет. Считаю, что игра очень полезная обеим командам. Почему? Потому что я понимаю, что Донбасс сейчас начал подготовку. Ребятам тяжеловато, они не такие мобильные, но мастерство есть, это показала концовка. Но мы сегодня очень прилично выглядели именно в плей-оффовской игре. То есть пацаны выполнили полностью установку играть по местам, играть просто, не рисковать. Было несколько таких моментов, как бы я сказал, что когда становится тяжело, человек думает, что если он что-то сейчас придумает, то будет все правильно. Нет, нужно все время выполнять одно и то же, поэтому создавались опасные моменты.